Всім привіт! Сьогодні в мене в продажі вірна, добра класіка Subaru Forester 2006 року в максимальній комплектації. Колись він мені в 19-му, здається, році заходив по обміну. Потім мої друзі його забирали, вона майже 5 років, да, десь у них у власності. Ну, сьогодні про неї розповім. Давненько в них не було, а, до речі, на каналі не було, бо їх продавав вже дуже-дуже давно. Присоединіться, полетіли! Почнемо з начиночки, з серединки. Шкіряний та світлий салон, ну звісно, вже машині 18 років. Бачите, втомленість є. Або так їздити і користуватись, бо бачите, потріскана, але шкіра як шкіра. Або пофарбувати, або ну, можна вставочки позамінювати, перешити салон, вже як кому. От хто як вирішить. Йдемо всередину. По комплектації у нас тут. 4 склопідйомника, всі працюють. Електродзеркала складні. Бачите, все працює ще досі, все надійно. Ну, електрозеркала, понятно, тепер туманки є передні, задні, підігрів лобового скла. Лобове скло, до речі, бачите, воно з тріщиною, є така штучка, є сколи, його, ну, по-хорошому, взагалі б замінити, але воно рідне з підігрівом щоток досі. Шкіряне кермо, тут мома стоїть, наскільки, да, я не помиляюсь, наскільки я пам'ятаю. Ну, воно, шкіра тут вже потерта, була ще, коли я її забирав, вона під опльоткою. От ви бачите, я вам стан намагаюсь показати, є такі нюанси, от вже, ну, в опльотці нормально, або перешивати, можна відновити його. Так, тепер у нас є круїз-контроль, єдине, що я щось перевіряю, він не працює, напевно, можливо, шлейф, не знаю. Що у нас? Пробіг у нас зараз 208 тисяч. Я тут клик давати не буду, але вона проїхала за останні 5 років, було щось в районі 180, по-моєму, чимось там тисяч. Тобто вона дуже мало проїздила. Вона останнім часом взагалі стояла, бо у дівчини, хто на ній їздив, скажімо так, в спадщину від батька CX-5 Mazda досталася, яку ми штатів приганяли, і вона просто стояла, не використовувалася. Мені вона зайшла в обмін з Харкова від клієнта, ми там на отбек колись намінялися. Так, тепер, тут у нас мультимедіа є з блютузом, з ауксом, з USB. Я вважаю, що це непогано, що тут вона є. Гра, нічого, частенько, нормально. Ця магнітола тут просто муляж, вона відімкнена, але стоїть, можна і під'єднати, якщо ви захочете її користуватись. Далі, клімат-контроль у нас є, газове обладнання тут стоїть, наскільки я пам'ятаю, воно зареєстровано. Це у нас режими холд, зима і павер активна, більш подовше передачі. Достатньо надійна і довговічна трансмісія, звичайна, тупенька, чотириступінчата, як автомат Калашникова, але працює. І працює завжди непогано. Я єдине, з чим в практиці стикався, електромагнітний клапан. В таких Форестерах іноді бувало, що там заліпав, мені його замінювали, там це копійки. І все. Так, в принципі, з ремонтом ніколи цих коробок не стикався. Ну, понятно, що все буває вперше. Підігріви передніх сидінь, вони також працюють. Люк ось такенний у нас тут. Бачите, продемонструю, як він відкривається. Їм, звісно, вже багато років ніхто не користувався. Тому я бачу, що трошечки там резиночки пересохші. Можливо, десь йому і профілактика б знадобилась. Ну, працює, бачите. Трошечки під краєм, коли зачиняється, все ж таки треба допомагати їм рукою. Ну, це, скоріш за все, треба зробити ревізію, змазати його і все. Ну, базар. Тут ще у нас є конструкт на коробку. Бачите, замок. Ну, я не думаю, що цю машину вже хтось буде вганяти. І сигналізація є. Так, конвой. Підлокіточок, бачите, ось такий тут. Він міняє висоту свою. І можна рухати вперед-назад. Ось таке тут відділення, невеличкий бардачочок під локітнику з підкурювачем. До речі, ще є попільничка з підкурювачем, в ті часи це було ще модно. І два підстаканники. Ще в бардачку знайшов страховку, діючу до листопада 2024 року. Тобто навіть такий бонус у вас тут є. І пультик є від цієї магнітоли, бо ці клавіші вже на кермі не працюють, можна їм користуватися, якщо буде треба. Але, в принципі, тут все сенсорне, бачите, можна керувати зручно і так. У цьому поколінні Форестерів не так, як останніх і передостанніх, як я показую, кажу, що там місця для них достатньо. Тут не так. У мене зріс 193 см. Я сиджу сам за собою. Попереду я розвалився і позаду усівся. В принципі, сидіти і їхати я можу, але я, бачите, я впертий колінами у сидушку. Так то сидиться зручно, непогано. Їхати можна, але трошечки бажано, щоб попереду сидів водій менше зростами, ніж я, або трошечки потіснився. Ну і тоді можна їхати.
Багажний відсік теж форіку тут в цьому поколінні не самий великий. Ще тут лежить, бачите, запаска, бо газовий балон понизу. Зараз я його вон тут продемонструю. На його місці лежить газовий балон, але це ж економить пальне, бо у цієї машини, ну, 12, це по-любому витрати пального будуть. І, до речі, ще й сабік тут стоїть, бачите, в цій комплектації. Шторка є. Зачиняємо, погнали. По кузову ще з тих часів, як ми забирали, так і залишилося, я приблизно це пам'ятаю. Ця сторона фарбована другим слоєм. Єдине місце, де є шпакло, десь отут, от в цьому сапожку арочки і все. Прийоми не чіпались ніде, все, що я не перечисляю, не фарбовано. І тут десь теж низ крила, і, до речі, там тільки низ крила заднього. І чуть на дверку на оцю задню тут фарбовано. Так же, понятно, що вона зараз без комплекса, без паляровок, без всього, цього хімчистку тільки по салону зробив. Є, понятно, десь якісь, бачите, зауваження, отакі паутинки там, скольчики, не без того. Але, ну, на свої роки все достатньо адекватно. Тобто і в краш вона ніяких ДТП явно не бувала. Ще на капоті, тут отак от п'ятнишком передок тут підфарбований. Оця частина теж приладом проходився. Ну, це все, ну, без шпакла, дрібниці. Тут у нас двохлітровий опозитний двигун субарівський. Про автомати вже в салоні сказав, 4-ступінчастий. Ну і, звісно, повний привід від Subaru, як завжди. Стоїть ГБО, бачу, що от блок мозки, мозок фірми Зеніт. Що стосовно, що я зробив останнім часом? Я просто забрав її і зробив по ній ревізію. Були зауваження по цій голові, по лівій. Там по клапанам були саме зауваження. Замінені повністю клапани, ремень ГРМ поміняний, сальники, прокладки. Все виставилось в оригіналі, окрім того, що клапани поставились тільки, по-моєму, якщо не помиляюсь, роки японські, не оригінал, а все інше оригінал. І відшили мені тут екологію на СТО Ремарк, помилка якась там горіла. Все, на даний момент наче так все добре. Ну, тут ви все побачили, що тут говорить. Ну, масла, звісно, поміняні, все нове. В принципі, зараз сідає і їздить. В фарах, до речі, стоїть ксенончик, судячи з усього. Як завжди, ми зробимо заїзд тестовий. Поїхали. Ну, я на цих Форестерах дуже багато свого часу від'їздив. В принципі, знаю, якби їх достатньо непогано. Така машинка по-своєму спартанська. Вона не сама тиха по салону, десь трошки по пластику вона там тарахтить. Її самий кайф, що ти що снігу по коліна, що в горах десь, що по полю. Ну, ти пхнеш і пхнеш. Це саме, ну, фішка Форестера, вони завжди за це цінувались. Проходимість в них крутезна, їдуть вони дуже впевнено, скрізь. І ти зимою ще виїжджаєш, коли на сільську дорогу, тобі взагалі фіолетово. По витратам пального в цьому поколінні, двохлітровий на автоматі, він приблизно бере по місту 12 літрів на 100 кілометрів. Газ тому тут не буде зайвим в наших реаліях нинішніх. От бачите, по салону пластик чути навіть, коли я так їду, це є. Там ще й накидано, правда, модлах, але все одно, вони такі, шумноваті по салону трошки. Але от саме як спартанець він крутезний. Зараз покажу, як він їде від 0 до сотні. Стартуємо від 0 до сотні в павер режимі. Одразу вам скажу, що це не гоночка. Ми рухаємося в горку і в поворот. Потрошечку і зробимо ми соточку. І зробили соточку, бачили. Зараз поскакає по трамвайним рейкам. По ходовці зауважень нема. Тут також я перевіряв, робив ревізію, поміняли два підшипника ступиці і шарову одну. По-моєму, все, якщо не помиляюсь. Це те, що треба було, що віддефектували, то ми замінили. Я єдине що, топлю за двохлітровий такий двигун. 2,5 їдуть трошки цікавіше, звісно, турбовані, то взагалі непогано. Але, ну, там все ж таки більше витрати пального і більше, ну, прикольніше 2,5. Але я за двохлітровий, він такий простий і в ремонті відносно, і в експлуатації попроще буде. Я б за нього топив. В такому віці краще простота і практичність, ніж панти. От, це я так скажу. А зараз по поганій дорозі я хочу потрусити вам, показати, це саме її стихія. От тут ти на форіку їдеш, і тобі от все одно. Що тут з дорогою? Ключі тільки, бачите, отут болтаються, стукають. А так ти їдеш впевнено, кліренс в тебе високий. Вона м'яко відносно проходить ці всі моменти. Сама по собі підвіска в Форестері не м'яка, жорстка, але вона м'яко проходить саме ці нерівності. Їй фіолетово. Все це. Я тут на інших машинах крадусь. Я вважаю, що на цьому можна завершувати. Якщо вам потрібен позашляховик японський, не французький там чи ще якийсь, а саме японський, з крутезним повним приводом, за ці бабки в районі 6,5 тисяч доларів, як ми плюс-мінус там плануємо за нього просити. Я вважаю, що це прикольна пропозиція. І виглядає він досить гідно. Раджу, по технічному стану, звісно, приїжджайте, перевірите на СТО, переконайтесь, що вас ніхто ні в чому не обманює, і купляйте. До зв'язку, до зустрічі, з вами був Льоха Трандафта. Всім бажаю миру, ну а нам перемоги. Слава Україні!